ПАРЄ ухвалили резолюцію про гуманітарні наслідки російської агресії проти України. В документі території Донецької та Луганської областей назвали окупованими, Росію – агресором, і закликали Москву дотримуватися усіх раніше підтриманих резолюцій щодо Донбасу і Криму, а бойовиків – звільнити заручників. Узяли до уваги декілька поправок від української делегації, зокрема, рекомендували переглянути закон про деокупацію так, аби він базувався на мінських домовленостях. Зазначили, через війну гуманітарної допомоги потребують понад 4 мільйони людей, тож українська влада має створити механізми для їхньої підтримки, а європейські держави докласти зусиль для припинення конфлікту.